восстанавливается человек или нет? Вы уходите от вопроса. Скажите, почему вы не хотите отвечать? Скажите, пожалуйста, человек восстановлен на работе или нет? Скажите, представьтесь, пожалуйста. Я Мущенко Оксана Олександрівна. Я працювала у інспекції з питань захисту прав споживачів на посаді головного спеціаліста сектору бухгалтерського обліку та звітності. Була звільнена 12 жовтня 2015 року за систематичне невиконання посадових обов'язків і за прогул. Рішенням Харківського апеляційного адміністративного суду від 10 березня 2016 року я поновлена на посаді головного спеціаліста з 12 жовтня, ось рішення суду, з 12 жовтня 2016 року. Мною надано до виконавчої служби виконавчий лист, який виданий про поновлення на роботі. Інспекція з питань захисту прав споживачів повідомила виконавчу службу Полтавської області про те, що мене поновлено на посаді з 12 жовтня 2015 року і надіслала копію наказу про моє поновлення. Я ні з інспекції, мною направлено запит інформаційний до інспекції Держспоживінспекції у місті України про повідомлення мене в письмовому виді, надання копії наказу про поновлення мене на роботі. До цього часу я не отримала відповіді ні з Києва, ні з Полтави. Голова комісії з реорганізації інспекції з питань захисту прав споживачів Полтавської області Сметанко Юрій Володимирович сьогодні, 28 квітня 2016 року, не зміг чи не захотів мені надати копію наказу про моє поновлення, десь дзвонив, зіславшись на те, що в нього термінова антарада. Поки от це він убежав, да? Це він, да. Він залишив приміщення інспекції. А ви не услышали, де нарада, яка нарада? Він сказав, у мене термінова нарада і побіг. Він не повідомив, де. До сих пор ви, я слышав, були на больничному, я правильно? Я була на лікарняному в березні місяці, на стаціонарі знаходилась, в мене підтвердження ось є. Я знаходилася, ось, виписана була в березні місяці, я знаходилась на амбулаторному лікуванні з пневмонією. У поліклініки ось мене написано, продовжує хворіти. І вчора мене виписали зі стаціонару до лікарні. Я сьогодні вийшла на роботу. Тобто ви сьогодні віддати больничний повинні? Ознайомитися з наказом про поновлення на роботі, підписати його, віддати службовою запискою для нарахування мені лікарняних і віддати службову записку і просити керівника мене фактично поновити на роботі. Тобто не видати наказ, що я поновила, а допустити до роботи і надати мені ті документи, якими я займаюся відповідно своєї посадовості. Зараз ми побачили, що начальник убіжав. Ваші дії? Мої дії, я буду сидіти його чекати. Буде складено акт. Буде складено акт, підпишуться свідки про те, що я прийшла в 9 годин на робоче місце і попросила мене ознайомити з наказом про поновлення та роботі. І керівник інспекції сказав, що він зайнятий і не може це зробити, термінова ж нарада. А де остальні працівники? Я от смотрю, нікого нету. Ось у тому кабінеті ще один співробітник. А скільки тут взагалі людей працює? Чоловік, я думаю, десь 6. А де вони зараз можуть бути? Ну, мені це невідомо. А зарплату откуда вони отримують? З державного бюджету. Непонятно, де люди. Зарплата їм наверняка насчитується зараз? Ну, я не можу сказати, бо мені приповнені чи не поновлені, не рахували. Скажіть, будь ласка, а де остальні працівники вашої організації? На проверке? А можно где-то увидеть их направление, как-то у вас это оформляется? Никак, понятно. То есть люди говорят на проверке, добросовестно получают деньги. За что непонятно, начальник сбежал.
Еще раз, как называется организация? Инспекция с питань захисту прав споживачів у Полтавской области. Начальник? Начальник, голова комиссии за реорганизации Сметанко Юрий Володимирович. Спасибо большое. Ну, начальник вернулся, выгоняет нас с кабинета. Я ознайомлюсь с оригиналом наказом. Захистили. Юрій Володимирович, ви мене поновили на роботі? Ви надаєте мені копію наказу на знайомлення? Мене нема з виконавчого щодо. Ви мене на роботі поновили? Дайте я з наказом ознайомлюся. Запізнююся на нараду. А где ваша нарада будет? Куда конкретно вы едете? Это военная тайна? Да. Разом с працівником вы едете. А конкретно куда вы? В облдержадминистрации едете. Вы не хотите, да? Керівник інспекції з питань захисту прав і споживачів Сметанко Юрій Володимирович з іншим співробітником інспекції, повідомивши, що в нього термінова антарада, попросив вийти з приміщення інспекції, всіх закрив приміщення інспекції і не повідомив, коли він прийде. Так як я вийшла я на роботу, мені не надали наказ про поновлення для ознайомлення допуску до роботи, я буду сидіти біля інспекції, ось тут у холі, і чекати, поки прийде керівник і надасть чітку відповідь, незнайомить мене з наказом і не допустить до роботи. Посмотрите, будь ласка, на часи, обозначте время і дату. Так, сьогодні 9 година 33 хвилини 28 квітня 2016 року. Року. Дякую. У мене є рішення суду, я перестав. 10 березня 2016 року Харківський апеляційний адміністративний суд задовольнив мій позов, поновив мене на посаді, з якої мене звільнили 12 жовтня, виніс рішення про стягнення коштів за вимушений прогул і зобов'язав інспекцію мене поновити з моменту винесення рішення. От, оскільки це було 10 числа, це було у, я не пам'ятаю, березня чи четвертій, все, я не пам'ятаю вже. Сказали суддєю, було суддями, складом судді було сказано, повний текст рішення буде готовий 15 числа, березня, отримати можете на руки 16 березня. Я хотіла приїхати, ну, якщо оголосити тільки резолютивну частину. Я не можу прийти на слідуючий день, мене немає нічого, розумієте? І поновлятися з усіх слов, хто там що був. Ну, де це рішення суду, написала на видачу, суд мені видав виконавчий лист на поновлення мене на роботі, я віднесла у виконавчу службу, віднесла виконавчий лист у казначейство про стягнення сум належних до виплати. Поки це мені повидавали, все. Ну, давайте так. Ну, да. Дуже багато я інформації. Була, давайте, суть конфлікту, да. От зараз, я була, що от на даний момент, коли по виконавчому провадженню мені повідомили, що виконав інспекція добровільно все, я знаходилася з пневмонією з 11 числа по 22 на амбулаторному лікуванні, а тоді була з 23-го, вчора мене виписали. Юрій Володимирович. Доброго дня. А коли закінчиться засідання? Коли закінчиться судове засідання? Добре. Вам ваш керівник не поінформував, ні? Що? Ваш керівник не повідомив вам. Не повідомив вам. Вам не можна.
Хто займається кадровою політикою? А хто займається кадровою політикою? Дана жінка задумалася по поводу встановлення на роботу. Тобто вона хоче, щоб її знайомилися з наказами по поводу її встановлення на роботу. Її був мабуть направлений. А хто ви такі ж направлені? Патрульна поліція. З яким приводом? Її з патруль приводом? Я не розумію. Ну, ми повинні допомогти жінці в цьому питанні. Ага. А ми тут вже зараз розберемося. Ну, давайте зараз розберемося з цим питанням. Ми розберемося зараз з цим питанням, а потім з вашим задоволенням. Тобто ви надасте наказ? Да? Ну, хто ви? Ну, не смішіть. Ну, ось жінка, яка... Почитайте свою інструкцію, що ви можете, а що ні. І з ким ви можете ділитися? Добре, де... Прийдіть, будь ласка, сюди. Щоб вам надали наказ. У нас керівник тільки може надати, його немає. Ви взагалі розумієте, що ви питаєте? А ви хто таке? Я такий же самий спеціаліст, як і всі остальні. Без керівника ваша фірма не працює, так? Що значить не працює наша фірма без керівника? Ви можете приступити до роботи або взяти будь-які документи без керівника? Хто складає накази? Керівник. Особисто? Ну ви смієтеся чи що? Звичайно. Складає і підписує керівник особисто. Угу. А приймає на роботу теж керівник, так? Почитайте, будь ласка, подивіться законодавство. Звичайно, керівник. Ну, давайте почекаємо керівника. Так, за ним не можна далі давати. Це не треба, за керівник повноваження саме розуміє. Ви не можете навіть мені сказати інформацію про замісник керівника? Я не уповномочу. Не уповномочені просто відповідати на вопрос? Ні. А что у вас здесь за скрытная организация такая, если вы не можете даже ответить на нормальный вопрос? Может, у вас вообще террористическая организация, сепаратизм? Режимный объект, видимо. Вот это беспредел. Беспредел. Все, что тебе мы можем? Я пишу вам заяву. Да. Я пишу вам заяву. Сделай. Працювати всі ці обставини. Я хочу в воді написати заяву. Для працівників. Що случилось? Що, у нас мене відмовляється мій керівник. А що?